На імбирному печиві дитячі малюнки. Ось такі смаколики для наших захисників випікає лучанка Анна Кравчук. Про це інформує Суспільне. Кондитерка в інтернеті оголосила про збір дитячих малюнків, чимало людей її ідею підхопили. А відтак почала надсилати зображення, які Анна переносить на вафельні листи. І готує саме печиво, яке, до слова, може довго зберігатися без втрати смакових якостей. Його упаковують, складають у коробки і вже згодом ним смакують наші військові на передовій.